Прикарпатська гордість. Із 3 по 6 вересня у португальському місті Монтемор у Велю проходив чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Франківські веслувальниці Ксенія Романчук та Ірина Федорів посіли 2 місце у складі каное четвірки на дистанції 500 метрів. А також Ксенія здобула срібло у каное двійці. Каже, було важко, але у перемозі не сумнівалась. Нас тренер настільки підготував до цієї дистанції, що ми виходили на дистанцію, вже знали, що ми це зробимо. Ми готові були повністю до цієї дистанції, до цієї медалі. Ми зробили те, що змогли. Веслувальниця Ірина Федорів розповідає, стартували практично останніми. Проте такою була стратегія. Старт ми дали не такий сильний, у нас як розкладка була. Ми не даємо сильний старт, але зато на фініш ми всіх рвемо. І так вийшло, що ми стартували, були 5-6. Потім ми змогли обігнати росіянок і стали другими. Сезон видався складним, підсумовує тренер веслувальниць Микола Пиріг. Та своїми підопічними він дуже пишається. Що зробили правильно, тому що результат говорить сам за себе. Є медалі, значить, все, правильна була підготовка, правильне було налаштування. Дівчата реалізували себе максимально, показали свої професійні якості, проявили себе як професійні спортсмени. Тепер спортсменки готуватимуться до наступного сезону, зокрема й до Кубка і Чемпіонату України та відборів до чемпіонатів Європи та світу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».